Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. До кінця поточного року Україна планує запровадити ще близько 200 стандартів НАТО. Давайте от зараз всі точки над «і» поставимо і закроємо цю тему. Крім майже 300 уже запроваджених. Втім, ці стандарти не будуть ключовими при ухваленні рішення про прийняття нашої країни до Альянсу. Взагалі існує більше 1200 стандартів НАТО. Міністри оборони країн, які вже вступили до НАТО із 91-го або з 97-го року, повідомили, що в середньому під час прийняття до НАТО в їхніх країнах було запроваджено в середньому 30% усіх стандартів. Тобто не треба запровадити усі 1200 стандартів, щоб бути прийнятим до Альянсу. Визначальним для прийняття України до НАТО будуть три компоненти. Наявність цивільно-демократичного контролю над Збройними силами, прозорі процедури забезпечення Збройних сил та спільне із НАТО планування операцій. Якщо країна буде відповідати цим трьом критеріям, вона стає країною НАТО. Ну, я щойно повернулася із Індії, столиці Делі, і там у нас були зустрічі з міністром закордонних справ, міністром енергетики. Ви знаєте, що скоро в Делі відбудеться саміт G20, ну, так. Україну туди не запрошено. І як відповів міністр закордонних справ на наше питання, чому на G20 немає України, тому що це про economic growth, це про економічний ріст. Хоча до того в Індії на всіх наших зустрічах говорили, що є три проблеми, які взаємопов'язані, три кризи. Це fuel, food and fertilizers. Це продовольство, це паливо і добрива. І все це спричинено російською агресією. Але в той же час, попри наші намагання Індію залучити до формули миру, ми бачимо, як Індії вигідно торгувати з Росією, як отримувати дешеву нафту. Ну і взагалі після їхньої висадки на місяць, Moon Landing Program, вони бачать себе уже скоро мало не в Радбезі ООН, як постійний член, і про це офіційно заявляють. Вони хочуть стати третьою економікою світу, зараз шості. Але от коли я там була, мені було цікаво, чому і не вдалося нам, зокрема, переконати спікера Верховної Ради. Не наважився він піти до президента для того, щоб відправити делегацію Верховної Ради. Я публічно про це навіть постила. Юля Клименко мене теж підтримала, що, на жаль, немає політичної волі. Так от, працювати із глобальним півднем, країнами Латинської Америки, Африки, Азії – це одне з стратегічних завдань. І тут має бути гра національної збірної. Не можуть їздити там колишні депутати чи представники аналітичних центрів і адвокатувати наші національні інтереси. Це має бути гра національної збірної, де кожен розуміє, що голос кожного, зважаючи на позиції, посади, досвід, є важливим для наближення перемоги. І це абсолютно неприпустимо, якщо кілька зрадників чи злочинців, я б так сказала, які зловживали можливістю виїхати за кордон, прикрились депутатським мандатом, і замість того, щоб відстоювати наші інтереси, збирати підтримку, мобілізовувати світ, поїхали відпочивати. І ми знаємо цих політиків, я сподіваюся, українці дадуть їм оцінку на наступних виборах. Але це не означає, що треба всю парламентську дипломатію звузити лише до участі делегацій парламентських асамблей. Ви бачите, наскільки, я аж навіть не хочу це голосно казати, але нам треба завадити, щоб не сформувався глобальний консенсус, що Росія потрібна для балансування в різних регіонах. Комусь вона потрібна, щоб збалансувати Китай, комусь вона потрібна, щоб не було сильної в європейському. Тобто мені здається, що зараз, відповідаючи на ваше питання, надважливим є примножувати зусилля міжнародної адвокації, зокрема візитами фахових, хочу наголосити, крутих депутатів англомовних, які будуть в координації з МЗС і з нашими посольствами відстоювати інтереси. Уже зараз треба готуватися до візиту в Бразилію, яка в 2024 році головуватиме в G20. Давайте згадаємо всі ці мирні плани від Китаю, Бразилії, Африки і так далі. Нам треба нав'язувати свій порядок денний, своє бачення і перемоги, і як досягти сталого миру. А без комунікації із світом
не через наших партнерів, тому що в Індії дуже антиамериканські і дуже антизахідні настрої. І нам треба пояснювати, що російська агресія – це колоніальна війна, те саме, що вони пережили. Нам треба пояснювати, як Росія вепонізувала продовольство, а фактично інструменталізувала голод, тому що мільйони страждатимуть через блокаду. І чому потрібна демілітаризація Чорного моря? Не домовлятися з Російською Федерацією, а робити все, щоб забезпечити свободу навігації і експорт торгівлі. А для цього треба їздити, треба чути неприємні аргументи. Треба їздити, а не обмежувати. Тут. Дивіться, треба їздити, а не обмежувати. А в нас фактично обмежують. І те, що ви зараз власне говорите про глобальний голод і про те, що робиться з українським зерном і Чорним морем як шляхами постачання в Європу, Африку і Азію. От президентка Молдови Санду от сьогодні прямо от відреагувала на свіжі обстріли Одещини. Ми знаємо, що вони шахетами атакували. Вони вкотре пробують руйнувати припортову і придунайську, і чорноморську інфраструктури для того, щоб ми не могли працювати. Ціна цьому дуже проста. Це менше продовольства, зерна, добре та всього, що потребує. І от, відповідно, глобальний південь буде від цього страждати. Наратив дуже простий. Росія каже, беріть наше зерно, зніміть з нас санкції. І вже чимало є власних гравців міжнародних, які, отак як Індія, кажуть, ми за мир. Але якою ціною? Ціною зупиніться, перестаньте стріляти, верніть Росію до цієї ініціативи, і все стане добре. Як загалом нам глобально не програти цю гру на тих територіях, де Путін ферштайре? От ви вже згадали про Бразилію, яка буде головувати? Так там класичний варіант підігрування саме таким наративом. От як нам в цих ключових гравцях, які є і в БРІКС, і поза ними, як плюс на мінус зробити? Насправді, зокрема, знаєте, коли в Індії мені розповідали, що вони хочуть брати участь в глобальному governance, глобальному управлінні світом, що їх не влаштовують ті формати, які є, які ви згадали, БРІКС, ШОС, Шанхайська організація співробітництва і так далі, що їм хочеться на більш глобальному рівні, як Радбез ООН, бути присутніми. Але в мене була окрема презентація, вепонізація їжі, і як використання голоду від сталінських часів до зараз. І мене здивувало, коли одна людина, офіційний представник, аргументувала деякі свої позиції, використовуючи дані РФ. І я побачила, наскільки глибоко Росія заходить в різні кабінети. І тому, коли нам в Індії я чула, що треба, щоб дві сторони домовилися, а вони не хочуть домовлятися, я їм задала свій досвід, кажу, дивіться, я з 2014 року, ще як голова комітету, бачила спроби мирного врегулювання конфлікту політико-дипломатичним шляхом. Це все провалилося і призвело до геноциду, тому що Росія чинить геноцид. І почала називати факти, скільки примусово депортованих тисяч дітей було здійснено. Що Росія фактично здійснює акт цих злочинів проти людяності, екоцид. Тому що це важлива для них так само тема, бо загальне гасло в G20, яке Індія обрала, це одна планета Земля, одна родина, спільне майбутнє. І я кажу, а як ви можете зараз закривати очі, те, що на нашій одній планеті Росія чинить екоцид, що відбулося із Каховкою, і це підірвало можливості, зокрема і України, забезпечувати світ продовольством. Були знищені елеватори, площі посівні. З ними треба говорити.